день ви дивитесь передачу «Рідна мова». Діти, чи любите ви загадки? 3 роки, поки водила дитину в садочок, запитував на новорічних ранках Дід Мороз. І щоразу я очікувала дива, але галаслива дітвора разом з їх батьками одностайно кричала «Да!». Так що моє відчайдушне «так» не могло зробити ніякої погоди. Схожі ситуації можна спостерігати не лише на новорічних ранках у садочках, але і в піонерському таборі, у школі і взагалі у щоденних діалогах нашого повсякдення. Чому ми дякуємо? Ну, напевно, дехто через те, що просто так звик. Інші, можливо, вважають, що в українській мові правомірними є обидва слова. Не здивуюсь, якщо будуть і такі, яким видається, що от слово «да» куди милозвучніше за українське «так», подібно до тих батьків, які от називають своїх синів Нікітами чи Кирілами, тому що вони думають, що Нікіта чи Кирил звучить набагато краще, ніж Кирило чи Микита. Ну що тут можна сказати? Ми можемо як завгодно себе обманювати, але ці слова все одно завжди будуть видавати у нашій мові суржик, завжди будуть свідчити про суржик. Байдуже, чи це слово «Нікіта», чи це слово «міроприємство», чи це дуже коротке слово «да», чи це прийменник «по», який, звичайно, має право на існування в українській мові, але вживається в обмеженій кількості конструкцій. Багато проблем виникає тоді, коли ми перекладаємо з російської на українську мову, або ж просто говоримо українською мовою чи згадуючи російські звороти. Проблема виникає у перекладі конструкцій з прийменником «по». Всі конструкції можуть перекладатися українською мовою різними способами. Наприклад, російське згадуємо в школі «тетрадь», по русскому язику, українською «зошит» з української мови. Отже, російський «по» перекладається українським прийменником «з». Подібні приклади. По многим причинам, з багатьох причин. По вині підчиненого, з вини підлеглого. Можуть перекладатися і прийменником «за», наприклад, по указанню директора, за вказівкою директора. По приказу директора, за наказом директора. Можуть перекладатися і іншими прийменниками. Наприклад, на. Називати по імені, називати на ім'я. Або по просьбі колег, на прохання колег. Можуть прийменником у. По ділам служби, у службових питаннях, у службових справах. Прийменником через. По болезні, через хворобу. Ще однією причиною порушень норм використання способу зв'язку керування є така, коли ми будуємо речення, і в одному реченні ми вживаємо біля дієслова, яке має керувати, кілька додатків іменників, які мають бути у різних відмінках, але ми будуємо речення з одним відмінком. Наприклад, вам стане зрозуміло. Наприклад, просте речення «Я люблю і захоплююсь футболом». Варто «Я люблю що, захоплююсь чим». Але в нас ми вибудовуємо одне речення. От в такому разі така синтаксична конструкція буде неправильною. Або ще такий приклад. Ми маємо прагнення до вдосконалення і повного опанування методами виробництва. Ми маємо прагнути до вдосконалення і повного опанування методами виробництва. Ми маємо прагнути до чого? До вдосконалення і опанування чим? Методами виробництва. Прагнути до чого? Опанування чим? А ми об'єднали ці два слова разом і вийшла в нас неправильна побудова речення. Я хочу сказати, що на всі ці приклади і подібні, на такі правила ми можемо знайти відповіді на проблемні питання у довідниках і словниках, які є з української мови. Комп'ютери, різні програми мовного характеру також нам допомагають знайти правильну відповідь. Було б лише бажання і прагнення вдосконалювати українську мову і піднімати свій мовленнєвий культурний рівень.
На зустрічі з Оксаною Забужко, яка відбулася у рамках 21-го міжнародного форуму видавців, що проходив у Львові, хтось зачепив питання шкільної освіти. І от письменниця згадала, що її бабця любила хвалитися тим, що у своєму класі не було її рівних у запам'ятовуванні найбільшого речення з 36 слів. Ці речі, ці вправи, які, як я зрозуміла, проводились тоді досить регулярно, вони не просто тренували технічну пам'ять, вони вчили тримати в пам'яті от певний логічно побудований шматок реальності. Не хотілося б, звичайно, узагальнювати, що ми маємо тепер, але дуже часто ми от просто можемо скачати з інтернету реферат, скачати з інтернету, хто б міг раніше навіть таке подумати, твір. І певна річ, знайдуться такі, які це просто тупо зроблять, але, напевно, будуть і ті, які все-таки помучаться, але от напишуть ці 10 чи 20 речень і відчують не лише перемогу над текстом, але і перемогу над собою. Ви знаєте, я недавно прочитала такі слова, що будь-який наш розвиток завжди пов'язаний із виходом із звичної для нас вже зони комфорту. І, напевно, так воно і є. Дійсно, можна скачати твір, можна самому написати, можна на дні народження у свого кращого друга от просто зачитати здерті звідкись написані якоюсь чужою людиною рядки, але можна все-таки от задуматись, а от який він цей мій друг, який я от порівняно з тим другом, і все-таки от видобути з свого серця ці, я не знаю, 5-7 речень, і можливо зрозуміти щось не лише про друга, про себе, але і взагалі про життя. Сьогодні ми будемо говорити про паліндроми. Паліндроми – це рядки чи навіть вірші, які однаково читаються зліва направо і справа наліво. Ну, хтось, можливо, буде вважати, що це справа виключно якихось поетів, можливо, навіть хтось вважає схиблених поетів. Ви знаєте, ми просто вам про них розкажемо, але я хочу сказати, що а чому б і ні? Чому, можливо, раз в житті от не скласти хоча б паліндром із двох слів, і от відчути, як та сіра речовина от напружилась і заворушилась. Паліндром – слово нове, незвідане. Що означає це слово? Слово «паліндром» прийшло в нашу мову із грецької, і означає воно «навпаки» або «біг назад». Якщо термін нам невідомий, то самі слова, я впевнена, вам відомі і зрозумілі. Тому що паліндроми – це слова, це словосполучення, навіть цілі речення, навіть цілі твори, у яких текст читається зліва направо і справа наліво, тобто навпаки, однаково. Що ж це за слова? Наприклад, око, зараз, потоп. Це можуть бути і імена, такі як, наприклад, Пилип, Алла. Це можуть бути і словосполучення, такі як, наприклад, козак з казок. Якщо ми прочитаємо справа наліво, так само читаємо «козак з казок». Це можуть бути і речення, от відоме таке поширений приклад, який показує, що таке паліндром у реченні. Таке речення «я несу гусеня». В зворотному шляху, коли ми читаємо навпаки, також читаємо «я несу гусеня». Тобто ми зрозуміли, що паліндром – це слово, словосполучення, речення або навіть цілий твір, у якому слова читаються справа наліво і зліва направо однаково, не втрачаючи свого змісту.
Як же твориться паліндром? До прикладу, візьмемо слово «Дніпро», віддзеркалимо його, прочитаємо справа наліво. Орпінд. Що таке орпінд? Дніпро прочитане навпаки. Як можна із Дніпра і орпінда скласти якийсь змістовний текст? А ми спробуємо. Розділимо слово на склади. Ор і пінд. Подумаємо над цими складами. Ор поки залишимо. Пінд. Коли ми пошукаємо, що означає слово пінд, ми знаходимо, що пінд – це назва гірського хребта у Греції. Якщо ми звернемося до давньогрецької міфології, ми знайдемо там, що пінд, ось цей гірський хребет у Греції, означав оселю поезії. Отже, пінд – це оселя поезії. Уже який глибокий зміст. Ми уже звідси можемо рухатися далі. У нас залишився шматочок слова «ор». Давайте думати. Змінимо відмінок іменника Дніпро. У Дніпра, відповідно, зміниться і віддзеркалення. Арпінду читаємо у зворотньому слові «у Дніпра». Уже частиночка слова у нас залишилася «ар». Додати до неї, щоб вона набула змісту, дуже просто. Додаємо або літеру «де», і виходить слово «дар», або літеру «же», і виходить слово «жар». І ось ми склали речення паліндром. «У Дніпра жар пінду» або «у Дніпра дар пінду». Ось ви бачите, як можна працювати зі словом і як непросто скласти звичайний вираз, навіть просто словосполучення «паліндром», а не те, що цілу поезію. І хочу ще процитувати вам, зачитати малесенький частиночку, рядочок із вірша Анатолія Мойсієнка, який називається «Сонет». Зауважте, що кожне слово у цьому уривку, кожний рядок є паліндромом, тобто він читається зліва направо і справа наліво однаково, не втрачаючи змісту. Отже, сонет. У коло тіні толока, у тон шипшин бубниш пишноту, на крах аркан, на крах аркан, мак ніжно сам, а сон жінкам. Ось такий ще один приклад паліндрому. Працюйте з мовою, шукайте себе у ній. І, можливо, сьогодні, прослухавши ось таку інформацію про таке незвичайне явище, як паліндром, у комусь із вас прокинеться хист до написання паліндромом. Я бажаю вам успіху у цьому. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.